У Києві двоє чоловіків просто посеред вулиці викрили дівчину. Заштовхали її в чорний джип і зникли у невідомому напрямку. Натомість поліція затримала банду, яка грабувала іноземців, при цьому зловмисники прикидалися правоохоронцями. На Рівненщині підстрелили 6-річного хлопчика, куля прилетіла з полігону. А на Херсонщині загадкова смерть керівника райвідділу поліції. В Афганістані теракт, щонайменше 11 студентів загинули, а на карпатському курорті знімали туристів з підйомника, там загорівся сухостій. У Запоріжжі неадекват кидався на поліцейських з сокирою. Копи застосували зброю, а в Івано-Франківську крадій поцупив із гіпермаркету майже 200 кіндер-сюрпризів. На ICTV надзвичайні новини. З вами Костянтин Стогній. Вітаю і не пропустіть головного. Голими руками він задушив дружину і декілька годин носився з бездиханим тілом по двору, розмовляючи з небіжцею. Шоковані сусіди все чули. Неадекват із сокирою розгулював двором у пошуках жертви. Коли побачив копів, вирішив проломити їм черепи. Кому ж дісталося? На Рівненщині підстрелили 6-річного хлопчика, який грався у дворі. Звідки прилетіла куля? Це вражаюче. Одна дитина догори дригом між диваном та батареєю зі зламаною шиєю. Інша практично у комі на підлозі п'яна. Хто та людина, яка вчергове зірвалася? Просто звіряче вбивство на Київщині. Голими руками чоловік задушив власну дружину, а потім ще й носив її бездихане тіло туди-сюди по двору. Моторошну картину побачили сусіди та викликали поліцію. І уявіть собі, жорстокий душогуб сам зізнався. Дійсно, звів на той світ кохану, бо просто приревнував. Але от місцеві переконані, не все так очевидно. У чоловіка начебто щось вселилося, і кілька днів він був сам не свій. Що ж насправді сталося тієї фатальної ночі? І як зразкова родина може вмить перетворитися на породження диявола? Все про криваву сімейну драму знає Олена Ровенчук. Працювати і любляче подружжя Надії та Олега Кожухівці знали усі. Щоліта пара приїздила в село на дачу зі столиці. Сусіди кажуть, їхній сімейній ідилі можна було позаздрити. Взагалі не було, щоб там кричали там, або ругались. Ну, слышно було там, Надя, там, ну, позовет там. Діти тут були їх. И старшая, и меньшая. Меньшая здесь постоянно слышно, кричит папа. Там в магазин пошли, там он с ним в магазин сходит. Ніхто з місцевих подумати не міг, що в один день це безтурботне родинне щастя перетвориться на справжнє пекло. Те, що сталося у цьому будинку, важко навіть уявити. Коханий чоловік холоднокровно, власними руками задушив дружину, а тіло викинув на вулицю. Мертву жінку знайшли зранку сусіди. Її закоченіле тіло лежало просто посеред вулиці, ось під цим парканом. Іван Петрович саме вийшов зі свого подвір'я і планував іти до магазину. Але коли помітив нерухоме тіло посеред дороги, одразу кинувся на допомогу. Лише підійшовши ближче, пенсіонер зрозумів, що це його 36-річна сусідка. І вона вже не дихає. Лежала плечами, сперла, голова приподнята, плечами був на забор, сперлась, руки на колінах, кулаках зжаті. У той самий момент до мертвої жінки вийшов і її 44-річний чоловік. Сусіда просто приголомшила його байдужість. Олег був на диво спокійний та зовсім не вбитий горем через втрату дружини. І так став, подивився на неї. А що її в двері нести? Її треба швидку визивати. Ну то кажу, визивай, чого ж ти нічого не робиш? Визивай швидку. Він мовчки розвернувся, пішов, закрив фіртку. Поки чекали на приїзд копів, налякані мешканці спостерігали просто моторошну картину. Їхній сусід туди-сюди носив свою мертву дружину. Зрештою покинув її посеред власного подвір'я, а сам пішов до будинку. Згодом Олег зізнався правоохоронцям, що саме він задушив Надію. Через ревнощі, бо начебто жінка посміла фліртувати з іншим чоловіком. Побачив, що його дружина говорить через паркан з якимось там чоловіком. Принаймні, як він зараз розповідає, що він її приревнував. І коли вона поспілкувалась з тим чоловіком, який йшов там по вулиці, повернулася до будинку, між ними виникла сварка, яка переросла в бійку.
Втім, сусіди не надто вірять у таке зізнання, розповідають, жодних сцен ревнощів у родині ніколи не було. Але останнім часом вони почали помічати, що завжди життєрадісний та привітний Олег став дуже дивно себе поводити. Навіть розмовляв саме з собою. А ще пригадують, як напередодні загибла Надія дзвонила братові і просила забрати свого чоловіка назад до Києва. Що з ним зробилося? В нього наче голова больна. З головою що? Як не в собі людина. Ходила. Отак нагнеться, йде, або стане, втупиться в одну точку, дивиться. І саме лице, як, ну, больна. Що насправді змусило Олега розправитися зі своєю дружиною та залишити двох своїх доньок-школярок фактично сиротами, усі обставини таємничого вбивства буде з'ясовувати слідство. Він не дожив до приїзду медиків усього кілька хвилин. Моторошна трагедія у столиці. З ножем у животі до поліції зателефонував тяжко поранений чоловік і просто благав його врятувати. Оперативні групи не встигли. Бідолашний помер, але перед цим він встиг назвати ім'я свого кривдника. Чоловіка зарізав його ж напарник, з яким вони ремонтували офіс. Будівельника-різника правоохоронці схопили за годину. Він, заливши горе алкоголем, блукав районом. У скоєному зізнався, але чому по-звірячому розправився із колегою, пояснити так і не зміг. Чоловіки разом розпивали спиртні напої. В якийсь момент між ними розпочалася сварка, згодом бійка. Один з чоловіків вхопив зі столу ніж та вдарив ним в живіт свого опонента. Копи розстріляли чоловіка у Запоріжжі. Правоохоронці прибули на виклик медиків. Мовляв, ті ніяк не можуть скрутити неадекватного буяна, який бігає вулицею із сокирою і погрожує перехожим смертельною розправою. Чоловіка помітили біля його ж будинку. П'яний дебошир щойно побачив патруль, накинувся на копа та мало не прорубав йому голову. У відповідь пролунали постріли. З 6 куль, випущених в агресора, 2 потрапили точно в ціль. Агресивного п'яницю правоохоронці спершу довгий час вмовляли кинути сокиру та заспокоїтися. Однак той вирішив не відступати та накинувся на поліцейського. У відповідь відразу пролунали 6 пострілів. 2 кулі прострелили 41-річному Віталію обидві ноги. Копів на допомогу викликали медики, які мали відвести буйного пацієнта до наркодиспансеру на прохання його ж родичів. Чоловік декілька днів поспіль пиячив, після чого втратив контроль та став агресивним. Сусіди кажуть, Віталій спершу погодився сісти в карету швидкої, однак потім повернувся додому, а звідти вже вийшов із сокирою та твердими намірами когось вбити. Він спочатку був без топора. Что там у них дома произошло? Это ж чужая семья, темный лес. Мы уже вышли, когда 3 полицейских машины стояло, 1 скорая стояла. Мы вышли просто крик. Чекати, поки неадекват когось порубає, копи не стали, тому двічі вистрелили чоловікові в ногу. Пораненого дебошира доправили до лікарні, де успішно прооперували. Його життю нічого не загрожує. Был у нас вчера доставлен больной с огнестрельными ранениями мягких тканей, ранения сквозные, только на глубину кожи, подкожной жировой клетчатки. Угрозы для здоровья и жизни больного не представляют. На жаль, дізнатися, що саме змусило агресора кидатися з сокирою на людей, у нього особисто так і не вдалося. Оказывается. Говорит, я пока с адвокатом посоветуюсь, потом дам свой ответ. Поряд із палатою Буяна організували охорону. Найближчі 2 дні він проведе в лікарні, подальшу його долю вирішуватиме суд. Правоохоронці ж кажуть, чоловіка неодноразово попереджали та просили заспокоїтися. Однак лють його лише посилювалася і зрештою він таки пішов у наступ, після чого й пролунали постріли. Це була табельна вогнепальна зброя, яку він отримав під час заступання на службу. Відкрито кримінальне провадження за статтею 342 частиною 2, це є опір працівнику правоохоронних органів під час виконання ним його службових обов'язків. А от чи були праві поліцейські, це вже досліджуватиме прокуратура. З автомата Калашникова по дитині на Рівненщині підстрелили 6-річного хлопчика. Це сталося, коли малюк з іншими дітьми грався на власному подвір'ї. Куля влучила хлопчику в спину. Чи вижила дитина після прицільного зухвалого полювання? Хто і, головне, навіщо влаштував цю стрілянину? Звідки прилетіло, вже дізнався Павло Шамшин.
Була 7 година вечора. У подвір'ї звичайного будинку в селі Шпанова діти стрибали на батуті, аж раптом 6-річного Михайлика ніби підкосило. Хлопчик відчув різкий біль у спині. Казав, а хто мене бив? І побігли, і побіг з плачем до хати. А мама з татою кажуть, хто його бив, а он чекав, не знає. Те, що в дитину влучила куля, спершу не зрозуміли навіть дорослі. Своїм сином, то він плакав, подумав, що його хтось вдарив по спині. Болка понерта, кров. Тетяна навіть не підозрювала, що мало не втратила сина. Говорить, спершу подумала, що Михайлика просто хтось вдарив. Пробігає і каже, мене хтось вдарив спину, але нема нікого. Ми вийшли, опитали його друзів, і все. Ніхто не заходив, ніхто не виходив. Та коли Михайлик почав непритомніти, його одразу повезли в лікарню. Дитині зробили рентген, і те, що побачили медики, стало для них справжнім шоком. У малого під лопаткою застрягла куля. Дитина навіть була госпіталізована з попереднім діагнозом стороннє тіло. Але вже лише при виконанні рентгенограми чітко було видно, що там знаходиться куля. Дитині дійсно повезло, тому що якби дитина знаходилася ближче або ця куля потрапила, вибачте, в обличчя чи в голову, це могло б закінчитися фатально. Михайлика прооперували, кулю дістали. Її одразу забрали поліцейські для проведення експертизи. За попереднім оглядом кулі поліцейські з'ясували, що її калібр становить 7,62 мм, а постріл, ймовірно, був здійснений із автомата Калашникова. Михайлик, попри поранення з автомата Калашникова, вже вдома. З ним усе буде гаразд, але спілкуватися із сином мати не дозволяє, бо дитина пережила сильний стрес. Після того, що сталося, хлопчик боїться виходити навіть на власне подвір'я. Вийти на вулицю страшно. Це ж в дворі, це не то, що десь там вони по дорозі ходили. Це ж просто в дворі, між будинками, в дворі, де пісок, де без різниці, хто міг би бути там. І це чи це спиною дитина була, а якби лицем. Хто ж підстрелив дитину і головне, як це сталося? У поліції кілька версій, але жодну з них поки що не оприлюднюють. Куля, яка мало не вбила дитину, прилетіла звідти, там, за ось тими деревами, це приблизно 2 кілометри, знаходиться стрільбище, воно вже не діюче. Там колись тренувалися працівники ще колишньої міліції. Ось, власне, і саме стрільбище. Тут повсюди стріляні гільзи. Ось це, наприклад, використані набої з-під мисливської зброї. Та якщо куля була випущена з автомата Калашникова, вона може пролетіти 3 кілометри. Цього цілком достатньо, аби долетіти до будинку, де проживає підстрелений хлопчик. Чи справді стріляли з полігону, мають з'ясувати слідчі. Та вже зрозуміло, що Михайлик народився в сорочці. Куля фактично вже падала на землю і просто зачепила дитину. Однак так щастить не всім. 11 років тому в Шпанові вже був подібний випадок. Тоді сліпа куля, випущена зі стрільбища, вбила дорослого чоловіка, який працював у власному гаражі. Після того міліцейський тир під відкритим небом закрили, але проїзд сюди залишається вільним. Тут часто пристрілюють зброю місцеві мисливці. Вже під час підготовки сюжету до ефіру стало відомо, що особу стрільця поліцейські таки встановили. Однак більше деталі обіцяють згодом. Залишайтеся в безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Гонщик на шаленій швидкості катається містом. Спортсменка бігла та не втекла. Одна дитина догори дригом між диваном та батареєю зі зламаною шиєю. Інша практично у комі на підлозі, п'яна. Хто та людина, яка вчергове зірвалася? Ви на шашлики, а вони по ваше майно. Навіть елітні двері здаються під тиском цих нахаб. У Кривому Розі в лікарні помер пасажир кривавої маршрутки. 11-та жертва однієї з наймоторошніших аварій на українських дорогах. Тоді на перехресті зіштовхнулися Мазда, розвозка і автобус. На місці загинули 8 людей, а в лікарні потрапили майже 20. На жаль, відлік жертв не припиняється і досі.
Утім, ця жахлива трагедія, схоже, нічому не вчить. Чоловік посеред ночі на шаленій швидкості катається містом, в якийсь врізається паркан і летить на тротуар. В результаті двоє загиблих і понівечене до невпізнаваності авто. 17-річна дівчина перебігає дорогу на червоне світло, а водій не встигає загальмувати і збиває спортсменку. А ще фатальне занурення машини у річку. Вам треба це побачити, аби ніколи знову не повторювати таких смертельно небезпечних помилок. Ущент розбита машина, розтрощений капот, зім'ятий багажник, вирвані колеса та двері. На асфальті стогне від болю скалічена жінка. Страшна аварія сколихнула Дніпро посеред ночі. Легковик летів на великій швидкості, кажуть свідки. Але в якийсь момент водій не впорався із керуванням. Спочатку автівка протаранила паркан, а потім опинилася на зеленій зоні. Унаслідок шаленого польоту двох пасажирок викинуло просто на ходу. Одна жінка загинула на місці, інша – у машині швидкої. 37-річний водій живий, у нього розбита голова. Одна із загинувших – це дружина водія, інша – пасажирка. Водій автомобілю також постраждав в даній дорожньо-транспортній пригоді, але він в контактному стані, з ним працюють слідчі. А це просто якийсь жах. Свідки намагаються визволити 17-річну дівчину, яку причавив залізний паркан. Трагедія сталася на одному з найбільш завантажених перехрестів Львова. 12-річний водій стверджує, дівчина у спортивному одязі вибігла на дорогу на червоне. Хлопець загальмувати не встиг. Спершу наїхав на пішохода, а потім ще й врізався в огорожу. Спортсменку врятувати не вдалося, вона померла дорогою до лікарні. Вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. А це занурення виявилося фатальним. Рятівники намагаються дістатись на озеро. Автомобіль рано вранці в селищі Кушугум на Запоріжжі водій червоного ВАЗу не впорався з керуванням і опинився в водойомі. 64-річний чоловік дивом встиг вибратися із машини. А от його 54-річна супутниця захлинулася водою. Одна дитина догори дригом між диваном та батареєю зі зламаною шиєю, інша практично у комі на підлозі п'яна. Мати, яка не тямиться від горя, знає, хто це зробив, але не хоче видавати людину, яка вчергове зірвалася. Просто мороз за шкірою. Марина зі спокійним серцем залишила на чоловіка 8 дітей і пішла на батьківські збори. Коли ж повернулася, то просто остовпіла від жаху. Приходять додому, дитина одна на полу лежить, одна за диваном. Жінка ледь не зомліла, коли зрозуміла, що врятувати своїх дівчаток вона вже не зможе. Аня, вона так ні валяшка, ні очі не відкриті, нічого, ні крику, нічого, де ж Злата? Я підводю, там ножки старчать. Моторошна картина, яка страшним споменом навіки викарбувалася у пам'яті не лише рідної матері, а й лікарів. У дитинка різкий запах алкоголю був при промиванні жовтка, віно. От дитинок був в крайне тяжелому стані. Що утнув неадекватний батько, у якого до того були серйозні проблеми з поведінкою? І чи вдалося врятувати дітей після жорстокості дорослих? Вжахнетеся за лічені хвилини реклами і повертаємося. Жах, від якого ніколи вже не оговтатися. На Одещині 7-місячну Златославу знайшли зі зламаною шиєю догори дригом між диваном та батареєю. А 4-річна Ганна у цей час лежала на підлозі п'яна і практично не дихала. Моторошну картину, яка навіки тепер стоятиме перед очима, першою побачила багатодітна мати дівчаток. Вона щойно повернулася з батьківських зборів у школі. Хто ж відправив на той світ одну малу і ледь не згубив другу? Які виправдання шукатиме батько дітей? І чому він вкотре зірвався? Ця історія вас неймовірно приголомшить. У цьому невеличкому будинку у 2 кімнатах мешкали 2 дорослих та 9 дітей. Жили скромно, але тихо, мирно та у злагоді, допоки одного дня страшна біда не постукала у їх двері. Приходять додому, дитина одна на полу лежить, одна за диваном. Я кинулась до тої одної, а та геть уже. Марина не може стримати сліз відчаю. У свої 35 жінка вже встигла народити 9 дітей, найстаршому з яких 12, а найменшій Златі було всього 7 місяців.
Коли багатодітна мати повернулася з батьківських зборів, то побачила моторошну картину. Згадуючи той жах, жінка щоразу зривається на ридання. Анюта просто на полу там лежала. Я зразу кинулась до неї, позлякалася, думаю, що це дитина. Аня, вона остатні валяшка, не очі не відкрити, нічого, не крику, нічого, я думаю, де ж Злата? Я підходжу, там ножки старчать. Я зразу кинулась витягувати. Уявіть цей жах. Немовля застрягло між диваном та батареєю вниз головою. Безпорадна мати марно намагалася врятувати своє дитя. Виявилося, під час падіння Злата зламала собі шию. Ножки вгорі, головка донизу. Я її хотіла витягувати, але головка застрягла, і мені почалося диван служити. Коли витягла, вона вже синенька була. Врач приїхав, чуть-чуть був пульс, мені не довез. Лікарі припускають, що смерть Злати настала внаслідок черепно-мозкової травми, а от діагноз 4-річної Ганни у медиків Любашівської лікарні також викликав неабиякий шок. У дитини різкий запах алкоголю був при промиванні жовтка, вино. От дитина був в крайне тяжелому стані. Батьки, к сожалению, були теж. Отець, по крайней мере. Це просто не вкладається в голові, але поки батько міцно спав, дівчинка допивала його вино. Дитина опинилася на волосині від смерті. Місцеві лікарі були змушені звернутися по допомогу до столичних колег. Ми зазвонилися з центром екстреної допомоги дітям. Дитина на момент відбивання із нашої лікарні вже із стану коми перейшов в стан сопора. Ребенку стало легче, но тем не менее продуктивному контакту ребенок был еще недоступен. Чому ж 52-річний батько занапастив життя молодшої доньки та мало не відправив на той світ старшу? Виявляється, чоловік раніше зловживав алкоголем, але, за словами дружини, давно зав'язав. Та напередодні сталося непередбачуване. Через серйозну хворобу до Охматдиту потрапила ще одна дитина. Такого стресу слабка психіка любителя хильнути надміру не витримала, і чоловік зірвався. Він любив дітей. Яка запой він пішов, це ж дівчинка поїхала на лічення, він думав, що вона здорова. Та виправдання дружини не діють на правоохоронців. За законом, її Олег цілком може загриміти за грати років на 5. Стосовно батька було відкрито кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це злосне невиконання батьківських обов'язків. Ця сім'я довгий час стояла на учеті. Нашим відділом також составлялися протоколи за статтею 184 Адміністративного кодексу України. Це невиконання батьківських обов'язків. Да, ми спостерігали за цією родиною, тому що багатодітна, неодноразово відвідували, проводили інструктаж з техніки безпеки, бо помешкання досить невелике, і, ну, щоб не трапилося ніякого такого нещасного випадку. Попри постійний нагляд з боку соцслужб та правоохоронців, 9 малолітніх дітей, 3 хлопчиків та 6 дівчаток жили у повному безладі. Будинок вже давно потребує суттєвого ремонту. Обшарпані двері та стіни просто просяться, аби їх хоча б пофарбували. При цьому в оселі є вся необхідна побутова техніка – мікрохвильова піч, холодильник, пральна машинка та навіть комп'ютер. Часто були непральні речі. Часто на підлозі вони були розкидані, брудна була підлога, ну, мати старалася, але повірте, що 9 дітей, діти малолітні, ну, важко все-таки підтримувати порядок, хоча вона старалася. Про вилучення малечі із родини або позбавлення батьківських прав поки не йдеться. Працівники служби у справах дітей переконують, мати дійсно старається дбати про своїх нащадків. Захищають багатодітну сім'ю і сусіди. Вони дітей не обіжали. Дітям все було, що вони хотіли, все купляли, слухайте, і апельсини, і мандарини, і банани. Папа що привіз, відвіз у школу, в садик, оце його забота була. Що дітей не били, ніколи я не... Ольдо. Дітей дай можете питати. Бив тебе папа чи мама? Не бив. Любиш маму? Так. Да. І папу?
Настя разом з іншими братиками та сестричками щойно повернулася з лікарні. Діти пройшли всі необхідні обстеження. А 4-річна Ганна, в якої серйозна алкогольна інтоксикація, ще кілька днів проведе під пильним наглядом медиків. За цей час 7-місячну Златославу встигнуть поховати. Марина, попри важкий тягар втрати, не хоче, аби її чоловіка запроторили за грати. Смерть власної дитини вона вже йому пробачила. Я думаю, він не сидіти. Ну він же ж не вбивав дитину. Він просто не довідів, як сказати. Я пробачаю йому. Я вже якось смирюся з цим. Якось з дітьми буду жити. Скривавлені мертві тіла на асфальті просто біля школи. Цей зухвалий злочин пробирає до мурах. Чоловік, дочекавшись, коли у дітей закінчаться уроки, підбіг до школярів і почав їх різати просто посеред вулиці. Під несамовитий ніж потрапили 27 дітей. Семеро одразу померли на місці, 20 зараз у лікарні. Трагедія сталася у китайській провінції Шанці. Різника вже затримали, чоловікові 28 років, він місцевий. Мотив такого жахливого злочину просто вражає. Виявляється, маніяк навчався в цій же школі і потерпав від цькування. Саме так криваво він вирішив помститися за зіпсоване дитинство. Все, що треба знати, аби вберегтися далі, не перемикайте, попереду надзвичайне та приголомшливе. Ви на шашлики, а вони по ваше майно. Навіть і літні двері здаються під тиском цих нахаб. Вбивця вирощує кролів і заслуговує на відпустку. Гори чи море? Що обирають зеки, яких відпускають за ґрат на відпочинок? Столичний наркобарон відкрив у квартирі дегустаційну залу. Чи всім клієнтам радий? Будьте обережними на свята, аби не сталося так, як на Донеччині. Там на базі відпочинку знайшли закатованими її власника і сторожа. На Одещині теж невимовний жах. Мати, тримаючи на руках скривавленого сина, відчула його останній подих. Чоловік поплатився життям за злочин свого нащадка. У Запоріжжі пацієнтів лікарні рятували від невідомого білого порошку. Одна жінка не вижила. Кому ж призначалася смертоносна отрута? Реалії українського життя, від яких холоне кров. Важко навіть уявити, що пережила бідолашна мати з Одещини, коли в неї на руках помирав власний син. 42-річного чоловіка закатували до смерті за кілька метрів від власного дому. Жорстокі убивці перебили своїй жертві горло, розтрощили голову та переламали ребра. Неймовірно, але така мученицька смерть призначалася зовсім іншій людині. Чоловіку довелося відповісти за гріхи свого сина, який утік із чужими грошима. І я знайшла його на руках, він в мене скінчався. Він тільки пробулькотів, і все, побитий страшно, голова розможена, горло зломане. Це ужасна смерть. Двох чоловіків із Донеччини смерть чатувала просто на робочому місці. На базі відпочинку знайшли жорстоко вбитими її власника та сторожа. Людей замордували біля ставка, а у колодязі виявили страшні знаряддя вбивства – лопату, ніж і навіть садівничий секатор. Розв'язка виявилася просто неймовірною. Не бізнес і не кримінальні розбірки. Чоловіків убили за жінку. І зробили це її рідні брати. Коли оперативники більш ретельно вивчили особи цих двох братів, було встановлено, що в них була сестра, яка рік по тому покінчила життя самогубством. Вона мала стосунки з одним з потерпілим. Вони вважали його причетним до цих подій та до її смерті. Мешканку Львівщини фатальна любов теж звела у могилу. Хоча чоловік регулярно розпускав руки, Юля чіплялася за нього як могла, навіть погодилася віддати соцслужбам свою власну дитину. Нелюд бив бідолашну жінку майже щодня. Того вечора він приревнував співмешканку до свого друга, а стосунки вирішив з'ясовувати за допомогою сокири. Перед мене дітям рятуйтеся. Може, визві скоро, може, вона буде ще жити. Я так подумала, що там щось не щось таке є, або вбивство, або щось.
Звичайна ніч для подружжя на Одещині теж перетворилася на справжнє пекло. Серед ночі до їхньої хати увірвалися кремезні бандити у балаклавах. Господарів зв'язали та влаштували жорстокі тортури. Їх били всім, що потрапило під руки. Очі заливали сльозогінним газом. А потім почався справжній жах. Гроші із подружжя нападники вирішили випалювати праскою. Жінки просто паром бризнули, ну, в лицо не приложили. А мені приложили сюди, і на спині два відпечатка, і ззаді на ягодиці теж. І на ногах прилажували, а потім ще балончиком зверху бризали, щоб воно більше пекло. Справжній переполох у Запоріжжі. Такого не міг чекати ніхто. Троє невідомих розсипали в поліклініці порошок, після чого пацієнти та лікарі почали задихатися. Люди в паніці вибігали на двір, але врятуватися вдалося не всім. Одна жінка померла просто у машині швидкої. Ви здивуєтеся ще більше, коли дізнаєтеся, що ціллю зловмисників був конкретний пацієнт. Отруйний порошок висипали фактично йому на голову, але 20-річний хлопець дивом вижив. Может, ему не так-то и попало, как той девочке. Включил бойлер, нагрел, покупался, голову помылся, ну, вроде как. А в Миколаєві скандали з поліцією. 18-річний хлопець звинувачує копів не в чому-небудь, а у звірячому побитті. Молодик потрапив до лікарні із численними травмами та переломами, а перед тим він був, де б ви думали, у райвідділі. Хлопця забрали з цілою компанією під час розбірок біля місцевого кафе, а потім, як він каже, просто вивезли за місто та вже скаліченого викинули на дорозі. Мене заламали і бросили лицом об асфальт. Надели наручники і кинули в машину. Повезли в райвідділ. Там мене опять побили. А в Житомирі геть знахабніла молодь. Ціла зграя агресивних хуліганів накинулася на водія тролейбуса і буквально почала його вбивати. Коли інші пасажири заступилися, бійня стала масовою. Щоб зупинити цей жах, знадобилося аж кілька патрульних екіпажів. На підножки став, кажу, що ти робиш. А вони якраз другий дьоргає, я ж не замітив, що їх там пару чоловік. Другий дьорнув за руку і вперед, і по голові, і по тілу. Був п'яний, впав, напоровся шиєю на скло і вмер. Такі пояснення загадкової смерті селянина на Прикарпатті почули правоохоронці від його рідних. Але слідчі вмить зрозуміли, так упасти просто неможливо. І викрили страшну правду. Фатального вечора в хаті була сварка. Батько перебрав зайвого і першим розпустив руки. А його дочка не витримала і схопила ніж. Дочка пояснює, що батько вчинив із нею конфлікт через те, що наймолодша дитина плакала, вона не могла її заспокоїти, батько злився на це. Добрим бути теж небезпечно. У Сумах чоловік заступився за жінок і отримав за свій джентльменський вчинок ніж у серце. Кривавим місивом закінчилися розбірки між квартирантками та власницею житла. Молодиці спершу сварилися та чубилися між собою, а потім покликали на допомогу чоловіків. Кухонний ніж у свого опонента встромив колишній засуджений. Однокласник попросил о помощи, и Роман по своей натуре никогда не отказывал и пошел помочь двум девушкам. А в Києві бійка зі стріляниною, ви не повірите, через звичайний пакет із продуктами. Харчі у чоловіка, який повертався із магазину, вихопили біля будинку. А коли він погнався за кривдниками, ті відкрили вогонь із пістолета. Втім, злодії не знали, на кого напали. Власником пакета виявився поліцейський. А він натовк пики озброєним хуліганам і навіть зумів затримати одного з них. Кулек из магазина, кому он нужен, по идее. Я бы понял, если бы какую-то там барсетку или что-то попытались украсть, ну, из-за кулька. Зголоднілим нападникам найближчі роки доведеться їсти хіба що тюремну кашу. За грабіж і хуліганство їм світить чималий термін за ґратами. Ви з дому, а вони по ваше майно. Сезон відпусток на низькому старті, а домушники вже в очікуванні легкої наживи. І саме зараз, коли ви смажите шашлики на природі, ваші квадратні метри під пильним оком зухвалих злодіїв. Майже 6 тисяч крадіжок лише за перші 3 місяці цього року. А влітку, прогнозують правоохоронці, буде ще більше. Як спритні квартирні крадії шукають потенційних жертв? Чому можуть обрати саме вашу оселю? Навіть елітні двері здаються під тиском цих нахаб. Ігор Шумик вас шокує.
Їхня мішень – ваша квартира, вони днями будуть вистежувати та чекати. І не заспокоюються, доки не потраплять усередину. Цього господаря неочікуваний гість у капюшоні обчистив саме у вихідний. Позабирав ноутбуки та телефони, але такої наживи злодіїві виявилося замало. Тому він пройшовся й іншими квартирами. А мешканців цієї столичної багатоповерхівки від домушників врятував пильний сусід. Почувши шурхіт за дверима, він миттєво подивився у дверне вічко. Увидел, как стоят парни, обследуют дверь мою, соседские двери посмотрели. Чоловік викликав копів, крадіїв затримували із бійкою та стріляниною. Хтось відкрив їм, і вони зайшли в під'їзд, і глазки позаліплювали. О, і цього дивилися, що нікого немає, відкривали отмичками. Доки ви відпочиваєте, вони працюють. Третина усіх крадіжок в Україні припадає саме на вихідні та сезон відпусток. Є аматори, є професійні крадії. Аматори – це безхатьки, наркомани і так далі, які просто потрапляють у ту квартиру, де дивляться, що, можливо, нікого немає. Перший, другий поверх, слабкі двері. Професіонали, вони відслідковують майбутню жертву. Машину, одяг, гаджети, аксесуари. Відслідковують все аж до соціальних мереж. І чергове ваше фото на закордонному пляжі. Для них сигнал діяти. До Києва на злодійські жнива їдуть навіть із інших регіонів. Зараз з усіх уголків України і навіть ближнього, тобто бувшого СНГ, їдуть сюди. Колишній кримінальник попереджає, остерігатися необхідно усім, але найбільше мешканцям спальних районів. Квартирные кражи, это однозначно. Ну, сами понимаете, все уезжают и люди начинают работать. Ну, я имею в виду, криминал начинает работать. Як же вберегти свою квартиру? Найперше завдання – ускладнити злодіїві проникнення до помешкання. Декілька замків на дверях, грати на вікнах. Необхідно товаришувати з сусідами і під час вашої відсутності вдома попросити їх, щоб вони саме в цей час були більш пильними. Періодично, можливо, виглядали в загальний коридор, звертали увагу на сторонні шуми, знімали рекламні буклети, хенгери з ручок дверей, оскільки це можуть бути мітки для домушників. Мешканцям першого, другого поверхів рекомендуємо на підвіконня встановити там вази, квіти в горшечках. У разі спроби зловмисника несанкціоновано проникнути в приміщення через віконний отвір. Це вони впадуть, створять певний шум, можливо, відлякають зловмисника, привернуть увагу сусідів або прохожих. А от надійних замків, які б зупинили крадіїв, просто не існує. Тут необхідно робити пастки у самій квартирі, а гроші ховати у найнесподіваніші місця. Про усі потаємні сховки, як от зливний бачок чи люстра, злодії знають. Якщо злодій вже потрапив у ваше помешкання, шансів, що він пропустить бодай щось, гроші або якісь цінності, рівні практично нулю. Єдине, що може вас врятувати, це сигналізація, яка змусить злочинця працювати швидко і далі накивати п'ятами. Утім, помешкань під цілодобовою охороною на всю країну не більше 5%. Елітні чи бідні, під прицілом домушників, просто зараз може бути і ваша квартира. Вбивця вирощує кролів. Засуджений з 39-річним стажем за ґратами, виготовляє пластилін, а розбишаку мати зустрічає зі святковою пляшкою молока. Здавалося б, що між ними може бути спільного? Усі троє відбувають покарання на Харківщині. В'язні намагаються поводитися чемно, сумлінно працювати і не порушувати режим, бо тоді на них чекає відпустка. Гори чи море? Про що мріють українські засуджені і чому їм дозволено відпрошуватися з місць позбавлення волі туди, де вони ходитимуть серед нас без кайданок і конвою? Як таке можливо? Надія Тофан вас вразить. Кожен засуджений, що виходить зі стін виправного центру, мріє ніколи більше сюди не повернутися. Але буває зовсім інакше. Людина знає не тільки день, а навіть час, коли знову стане в'язним. І прибути до місця позбавлення волі має добровільно і без будь-якого контролю.
У Хрулівському виправному центрі перебувають 125 чоловіків. Більшість потрапляють сюди за нетяжкі злочини, ухилення від сплати аліментів чи ДТП. Але є ще й такі засуджені, що добре поводилися у колоніях і отримали, так би мовити, другий шанс та привілейовані умови життя. Це є і статті за вбивство, є статті за зґвалтування, тобто є тяжкі, особливо тяжкі злочини. Але всі засуджені вже згідно рішення суду є такими, що стали на шлях виправлення. Усі без виключення зобов'язані працювати на вибір підсобне господарство. Благоустрій, навіть є млин і маленька майстерня. Ось, наприклад, Анатолій з Кіровограда. Загалом чоловік провів за ґратами 39 років. Останнього разу проколовся на пограбуванні. Вже відсидів 9 місяців, ще стільки ж залишилося. Плани на майбутнє у чоловіка райдужні, тож намагається підзаробити, фасуючи пластилін. Ну, ззаді 15 ящиків, 12. Така й мало. Чим більше забрали, тим більше зарплата у нас. А деньги куди тратите? В магазині. Що покупаєте? Ну, продукти питання. Перше необхідне. А цей чоловік колись позбавив людину життя. Тепер же піклується про новонароджених кроленят. Каже, вухасті пухнастики його заспокоюють. Маленькі зайчики, маленькі зайчики. Маленькі зайчики. За сумлінну працю і дотримання режиму передбачені заохочення. Є подарунки, премії, листи, подяки. Але найбільше цінують засуджені – відпустки. Таке дійсно є в місцях позбавлення волі. На кілька святкових днів в'язня можуть дозволити поїхати додому, щоб навідати своїх близьких. І жодних конвоїрів з кайданками. Зараз ви збираєте речі, проходимо дежурну частину. Ви ознакомлюєтесь з документами. Харків'янину Микиті Волошину 28 років. Він ув'язаний вже 11 місяців. Заповнює папери, вказує адресу, за якою планує свій відпочинок. Наступні 5 діб він на волі. Проте не має права покидати не тільки територію України, а й навіть Харківщини. А у зазначений час повинен самостійно повернутися до виправного центру. В случае неприбытия в указанное время даному осужденному грозит стаття от 3 лет лишення свободи. Ніколи раніше чоловік проблеми з законом не мав. Працював на будівництві. За грати Микиту Волошина привела чужа зламана щелепа. В клубі відпочивав, хотів познайомитися з дівчинкою. Молодий чоловік підійшов, йому показалось, що я якоби грубо з нею знайомлюсь. Ну і подрались з ним. Він написав заявлення. І от по статті 122 часть 1. Осудили на 2 роки. Але за іронією долі, кохання Микита таки знайшов. Вже тут, за колючим дротом. З ума сойти, я согласен. Із дівчиною Микиту познайомили друзі. Спочатку вона приїжджала на побачення, а тепер же хлопець поспішає до коханої. Але насамперед він має завітати до центру пробації, отримати позначку, що не втік. Потім перебування засудженого на волі будуть контролювати лише дзвінками на мобільний. Осужденный приходит к нам, ставит печать о прибытии. Остальные дни он отдыхает. Потом он приходит, ставит печать об убытии и отправляется в исправцентр. А в остальные дни приезжать к нам не нужно. А на хлопця тим часом із нетерпінням вже чекає мати. Микита до неї з квітами, а вона зустрічає сина із пляшкою його улюбленого домашнього молока. Соскучились? Да, очень. Та ну не розстраювайся, ну все нормально. Все, успокойся. Все нормально. Ну. Все. Свого єдиного сина Тетяна не засуджує. Каже, він все одно для неї найкращий. Глупость. Все по глупості. Все случається по глупості. Поэтому нужно все оценивать, взвешивать, начинать новую жизнь. Я думаю, что он понял. І хоча додому хлопець повертається всього на 5 днів, вже будує плани на майбутнє. Через місяць Микита матиме право просити умовно-дострокове звільнення. Боже упасти, мислі не звернутися, тільки дом, сім'я, робота і так далі. Наркобарона квартирного масштабу зловили у столиці. Чолов'яга розгорнув діяльність на широку ногу. Вдома зберігав наркотики і психотропні речовини на будь-який смак – від звичайної травички до амфетаміну.
Спочатку розповідав, що все це для власного вжитку, але потім таки розколовся. Виявилося, що не лише приторговував, а й люб'язно надавав приміщення тим, хто хотів продегустувати товар на місці. По суті, організував притон. І, схоже, як і належить наркобаронові, був готовий захищати свою мікроімперію до кінця, ну, принаймні, пістолети, набої для цього мав. Ви наркотиками торгуєте? Чуть-чуть. По чем продаете амфетамин? Вот это 150 грн. Сколько здесь в одном свертке? 0,4. Виявлено та вилучено наркотичний засіб, канабіс та метадон, психотропну речовину, амфетамін та прекурсор фенілнітропропен, 13 предметів, схожих на набої, та один предмет, схожий на пістолет. Справжній український наркотик також здатен вбивати. Про це навіть страшно говорити, але тільки вдумайтеся, киянин загинув, подавившись салом. Стратегічний продукт, який споконвіку є символом української культури, вмить позбавив життя ні в чому невинну жертву. Поліція повідомляє, що чоловік вирішив поласувати національним смаколиком в одному з генделиків біля станції метро Чернігівська. Свідки з жахом пригадують, нещасний був занадто голодним, а шмат за великим, тож проштовхнути його навіть чималою порцією алкоголю ніяк не вдавалося. Аж дві бригади швидкої домчали оперативно. Медики цілих півгодини намагалися реанімувати жертву підступного національного продукту. Утім, врятувати від колоритної смерті все одно не вдалося. Попереду ще багато свят. Впевнений, і на вашому столі знайдеться місце для запашної нарізки. Я вас дуже прошу, ласуйте обережно. Тоді ми поборемо не тільки це. Завжди ваш Костянтин Стогній.